Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». З вами я, її ведучий Дмитро Василець. Цієї години зі мною в студії політичний експерт Андрій Вігірінський. Вітаю вас. Доброго вечора. Та політичний експерт, і так, економічний експерт, політичний експерт Всеволод Степанюк. Вітаю вас. Вітаю. Найближчим часом поговоримо про таке. Авіатроща у Казахстані. 12 людей загинуло, двоє українців у лікарні. У Відні пройшли газові переговори. Керівника ДБР Трубу звільнили. ТВО призначили Венедиктову. Авіатроща у Казахстані. 12 людей загинуло, 48 шпиталізовані, ще 12 у важкому стані. Серед постраждалих двоє українців, котрі були на борту. Вони знаходяться у лікарні. У подружжя сон, травми хребта. Загалом на борту було 93 пасажири і 5 членів екіпажу. Пасажирський літак авіакомпанії Back Air летів за маршрутом Алматы-Нур-Султан. Аварія сталася під час зльоту. Борт втратив висоту і пробив бетонну огорожу, зіткнувся з двоповерховим будинком і впав у районі села Гульдала. А літак розпався, по суті, на три частини. Заступник прем'єр-міністра Казахстану Роман Скляр заявив, причиною катастрофи могла бути помилка пілотів або технічна несправність. Президент звільнив керівника ДБР Романа Трубу. Ну і таким чином відповідальний указ голови держави підписав сьогодні. Тимчасово виконуючий обов'язки начальника Державного бюро розслідування президент призначив на народну депутатку від «Слуги народу» голову комітету з питань правової політики Ірину Венедіктову. Нагадую, три дні тому президент підписав закон про реформування ДБР. Держбюро розслідувань стане не центральним органом виконавчої влади, а державним правоохоронним керівником. Керівника ДБР відтепер призначатиме президент за поданням конкурсної комісії. Керманич бюро призначатиме трьох своїх заступників сам, а не на конкурсі, як це було раніше. Звільнити керівника ДБР може президент. Пане Андрій, як ви можете прокоментувати ці дві новини? Якщо от почати з авіакатастрофу, я якось чую про літаки, авіакатастрофу, я починаю розуміти в українських авіакомпаніях, які літаки, скільки їм років чи десятиліть, і яким чином в нас слідкують за безпекою щодо пасажирських суден. Ну, а потім вже до Романа Труби і ДБР. З приводу авіакатастрофи, прокоментувати щось більш змістовне, ніж те, що було у вас в сюжеті, доволі складно, тому що насправді ще органи досудового розслідування не встановили причину авіакатастрофи. Якщо прив'язуватись до того, про що ви говорите, допустимо, строк експлуатації авіасуден в Україні, то насправді їх термін експлуатації, їх вік, він не є, скажімо так, визначальним з точки зору безпеки. Тому що є години, льотні години, які, відповідно, надаються кожному авіасудну, і завод-виробник чи сертифікований відповідне підприємство має можливість пролонговувати строк експлуатації того чи іншого судна після того, як воно пройде технічне обслуговування. Тому і Боїнги, і Ербаси, і так само українські Антонови, вони проходять, ну, там є цикл відведених льотних годин, після яких проводиться сертифікація, проводяться перевірки, ті ремонти, які потребуються для конкретного авіасудна, вони відповідно проводяться, що дає можливість йому пролітати, допустимо, ще додаткових там 10 тисяч годин. Да? Mm. Ну, я умовно говорю. Ну, тобто нормально, тому, коли літаку там 10-20 років. Ну, в цілому вони, якщо б це було ненормально, і це б, розумієте, це висока степінь відповідальності, безпосередньо, яке прив'язане, ну, автомобіль чи будь-який транспортний засіб, в тому числі літак, це джерело підвищеної небезпеки. Його допуск до перевезення пасажирів, цьому передує так чи інакше перевірка на предмет технічної справності. Якщо, причому цю перевірку робить або завод-виробник, у даному випадку, ну, от ми говоримо, допустимо, про Боїнги чи Айрбаси, які використовуються у нас, ну, чи ембраєри, які використовуються нашими авіалініями, або сертифіковане ним підприємство. Ні завод-виробник, ні сертифіковане підприємство не візьме на себе таку відповідальність, щоб допустити до польотів судно, яке перебуває в технічно несправному стані. Ну, так, принаймні, звучить теорія. На практиці, знову ж таки, я думаю, що, в принципі, ситуація аналогічна. Але, тим не менше, в таких питаннях, які в питаннях експлуатації будь-якого джерела підвищеної небезпеки, не виключні технічні помилки,
людський фактор, чи технічні збої, які можуть бути викликані там із синоптичними обставинами, чи пальним, чи неналежним сервісом судна безпосередньо під час зльоту чи посадки, чи його технічного огляду в період там, до заправки. Ну, є сукупність факторів. Тому насправді, коли судно досягає критичного стану експлуатації, чи по віку, чи по кількості годин, які воно не літало, ну, відповідно, воно виводиться з експлуатації. І мені здається, в цій частині, начебто, Україна мало чим відрізняється від інших країн, тому що, знову ж таки, ми ж приймаємо рейси і із-за кордону, і внутрішні рейси, і так само обслуговуємо як власний авіапарк наших національних авіакомпаній, так і в тому числі наземне обслуговування відбувається авіакомпаній іноземних країн. З приводу сьогоднішніх подій, пов'язаних із звільненням пана Труби, це доволі складний діалог з точки зору права, тому що потрібно його відліковувати з моменту, коли президент вносив законопроект в стіни парламенту про внесення змін до Конституції, який хотів закріпити за собою повноваження, ну, пропонував парламенту проголосувати і закріпити повноваження по призначенню голови Національного антикорупційного бюро і Державного бюро розслідувань. Так от, минулого тижня, це висновок, здається, чи номер 7, чи номер 8 Конституційного суду Великої Палати, який був негативним. Тобто, повноваження президента з призначення голови Національного антикорупційного бюро і Державного бюро розслідувань визнані такими, що протирічать Конституції в силу того, що президент такими діями переймає на себе частину повноважень виконавчої гілки влади. Такий висновок Конституційного суду по законопроекту по внесенню змін до Конституції, да, він є, він не може бути оскаржений, він набуває чинності з моменту його, власне кажучи, прийняття. Ось це потрібно, раз, ми зафіксували. Ну, тобто я так розумію, що Конституційний суд сказав, фактично, що президент фактично не звільняв пана Трубу, і він теоретично ще на посаді. Я от якраз про це й говорю, що Конституційний суд дав висновок з приводу можливості президента призначати голову Державного бюро розслідувань. Да? Він дав висновок, що президенту ці функції не властиві. Але на той момент Державне бюро розслідувань було ще умовно центральним органом виконавчої гілки влади. Паралельно розгляду цього законопроекту про внесення змін до Конституції президент ініціює законопроект про перезавантаження ДБР, назвемо його так. І цей законопроект якраз, власне кажучи, він підписав 3 дні тому. Але тим не менше, попри те, що Державне бюро розслідувань начебто стало правоохоронним органом, до певної міри звільнення керівника Державного бюро розслідувань, пана Труби, який призначався як керівник центрального органу виконавчої влади, а звільнений він на підставі закону, який прийнятий президентом, воно йде трошки в розріз з висновком Конституційного суду. Дякую, зараз повернулися до цієї теми. Це довготривала історія. Важко зрозуміти ці перепиті юридичні. Ми маємо телефонний дзвінок у студію, зараз надам вам слово. Пане Всеволод, вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Так, болтала його. Запитання такого. У кожній країні фішки там. В Росії там тисячі суд іде 57. Вони по 15 станцій метро відкривають на рік садами. Будують кримські мости. Ну і так далі. Проводять тут. Скажіть, будь ласка, ми в Росії, хоча зараз і, ну, сприянні західного світу, все ж таки виробляють наші ани мрії. Чи хто нам заважає мусенці? Ми ж тут поза конкуренцією. Хто заважає нам виробляти? Питання зрозуміло. Ваше питання зрозуміло. Пане Всеволод, дійсно питання, я думаю, що турбує воно дуже багатьох українців. У нас в Україні є наш український виробник авіаційних літаків, це Антонов. І наразі у нас немає жодних якихось санкцій, у нас там фактично нічого не заважає розвивати своє літакобудування, але все ж таки цього не відбувається. Ми бачимо скорочення та фактично знищення підприємства. І от з вашої точки зору, чим це обумовлено? Нам начебто допомагають наші західні партнери, а фактично ми бачимо руйнацію нашої економіки. Дивіться, в 91-му році доля
машинобудування в валовому національному продукті була 31%. На сьогоднішній день це менше 1%. Тобто, якщо ще зважати, що ми маємо десь тільки третину тієї економіки, яка була в 91-му році, то можна сказати, що машинобудування у нас скоротилося приблизно в 30 000%. Це так, на секундочку. Тому, і чому це вийшло? Це вийшло тому, що кажуть, що от за допомогою Заходу. От я непогано, в принципі, знаю історію, я не знаю, кому Захід хоч колись допоміг. Захід, їхня модель розвитку – це експансія, це пограбунок інших країн і, скажімо так, для того, щоб концентрувати капітали в себе в країні. Все. Тобто Захід розглядав Україну в 91-му році як дуже серйозного конкурента. Хочу зазначити, що ми тоді випускали автомобіли більше, ніж Федеративна Республіка Німеччина. І за якістю вони були не набагато гірші, якщо не сказати… Там, зараз, я думаю, тут глядачі вам не повірять. Не повірять, хай подивляться статистику просто. Ти все, за 90-й рік, за 91-й порівняють з Федеративною Республікою і так далі. Ми були 10-та економіка… Ви просто не про легковий транспорт, ви ж уточніть, що мови… Ні, ну звичайно, це не легковий транспорт. Це всі машини загалом, в тому числі танки, БТР там, і так далі. Да. Тому вся історія України показує, як Захід в особі Сполучених Штатів, в особі конкретного мецената Сороса боролися з українською промисловістю. Тобто вони виховували нам кадри, вони давали нам поради, в кавичках, які обов'язково треба було виконувати. Коли Кучма там почав трошки, скажімо так, чинити опір, то він отримав арешт Лазаренка, кольчужний скандал, скандал «Україна без Кучми». Ну, попрацювали соросята ще на той час тут дуже добре. Тому зараз ми бачимо повну втрату суб'єктності, ми бачимо, що економіка у нас гірша, ніж навіть структура економіки, у нас гірша, ніж в багатьох країнах Африки і Латинської Америки. Тому, ну, як сказав посол Сполучених Штатів, який на самом ділі тут є фактично генерал-губернатором, що ви маєте тільки бути аграрною країною, ви маєте сіяти, копатися в землі, і вам нічого більше знати не треба. А, ну, може ще воювати з Росією. От така, якби вони бачать роль України в світі. І те, що у нас є величезна проблема, що практично всі посади зараз займають їхні люди, в тому числі багато людей з паспортами Сполучених Штатів, це величезна проблема. Тобто Україна не є суб'єктною, а між іншим, якщо подивитись на те ж літакобудування, то жодна несуб'єктна країна літаки не виробляє. Як, ну, це, хто виробляє? Німеччина, Франція, Китай, Росія, Сполучені Штати, Великобританія. Це все суб'єктні країни в більшій чи менш. Ну, ще Японія виробляє. Так. Інші країни, які так чи інакше вони мають якісь проблеми із суб'єктністю, вони не виробляють техніку, яка відноситься до чутливих технологій. Для мене ще дивно, що у нас ще існує такі підприємства, як Южмаш і як Моторсіч. Ну, можливо, ж на папері, може, існують, можливо, ні, ну, там вони ще реально щось роблять, звичайно, значно менше це, ніж чисельність працівників, якщо да, менше, порівняти так. Просто але ще вони якось живлять, ще щось роблять. Тоді і сьогодні. Тому саме несуб'єктність країни, вона приводить до такого занепаду. Ну, то з вашої точки зору, представники так звані соросята, вони отримали перемогу таку ну, вибачте, над українською фонд Сороса тут був заснований в 90-му році. З 90-го року він виховує кадри. І я свідок того, як ще в 94-му році із центральних органів влади України викидалися фахівці, суперфахівці. І назначалися ті, хто там десь з'їздив по якомусь гранту на якусь конференцію по Соросовському і ну, так далі. Це була цілеспрямована політика. Це була цілеспрямована політика, починаючи ще з Радянського Союзу з 90-го року. Тому ми маємо таку ситуацію, ми і не були ніколи суб'єктні. Тобто незалежної України не було апріорі з 91-го року. Тому у нас такі справи. Я дозволю ще погоджуватися з авіабудуванням. Ну, частково. Можливо, ну, тобто так, частково, перемогу соросят ви теж констатуєте над українською ну, промисловістю. От станом на сьогодні, то якщо ми зараз з вами говоримо про Моторсіч, допустимо, ми говоримо про Ан, да, про Антона.
Є ж поняття державного замовлення. Да? На, допустимо, для потреб Збройних сил України ми можемо замовляти літаки власного виробництва. Так от, просто мені періодично ця тема цікава, тому що дійсно це, розумієте, літакобудування – це галузь з високою степенню доданої вартості. Раз. Плюс загальна тенденція розвитку авіабудування, вона зводиться до того, що дохід приносить не сам продаж літака станом на сьогодні, а його сервісне обслуговування. Так ось, наш завод Антонова існує останніх, щонайменше років 5, це той період, протягом якого я принаймні цікавлюсь цією тематикою. Саме за рахунок того, що він обслуговує той авіапарк, який він побудував раніше. Раніше це мається на увазі і 10, і 20, і 30 років тому. І саме сервісне обслуговування дозволяє продемонструвати валютну виручку цьому підприємству. А далі за останніх 5 років можна проаналізувати кількість випущеної продукції. Так от, випущеної продукції немає жодного. Там, здається, близько 7 на 90% готових літаків знаходиться в ангарах підприємств. Але щоб їх довести до логічного завершення, була проблема, пов'язана з конфліктом з Російською Федерацією, тому що частина запчастин, вона так чи інакше була постачанням і походженням з Російської Федерації. Вони впроваджували систему імпортозаміщення, начебто вийшли в цій частині на те, що мають можливість заміщати. Але далі потрібен фінансовий поштовх. Цей фінансовий поштовх називається, якщо світ не замовляє, то підтримує держава. Якщо підтримує держава, то підтримує на рівні замовлення тим відомствам, яким потрібна відповідна техніка. Тим відомствам, яким потрібна техніка, яка сьогодні розробляється Антоном, це аж ніяк не авіалінії і не пасажирські перевезення, це, пробачте, не вантажні перевезення і літаки чи авіасудна для потреб Збройних сил. Так ось, для того, щоб добудувати принаймні ці напівготові вироби, потрібні інвестиції в мільярди доларів. Розміщуючи державне оборонне замовлення на цьому конкретному підприємстві, оплачуючи аванс, є можливість надати цьому підприємству нове дихання, як наслідок дати кошти для розробок і для випуску продукції. Станом на сьогодні, поки що, я чув лише наміри про розміщення схожих замовлень на підприємстві Антонова. За часів Петра Олексійовича Порошенка, президента, його керівника Збройних сил, він свій менеджмент призначав в той період на підприємство Антонов, і воно то входило в склад Укроборонпрому, то звідти виходило. Яким чином і куди використовувались кошти, які отримує підприємство? Є тематичні матеріали, принаймні на тому виданні, яке є загальнодоступне «Дзеркало тижня». Пан Мендель – це такий нік умовний, да? Це не справжнє прізвище, але він публікує інформацію про те, як розвивається саме це підприємство. Найгірше, що втратило це підприємство з часів незалежності, це втратило головного конструктора. І цей головний конструктор переїхав в країну Близького Сходу, де очолює схоже підприємство авіабудування. Це так, для загального розуміння в цілому, чому у нас так. Ось так от у нас так, бо приходять варяги бачать, що підприємство, варяги наші. Вони не приїхали ні звідки, вони такі українці, от якраз. Просто їх призначає політична еліта. Да? Вони бачать, що підприємство генерує виручку валютну. Цю валютну виручку можна в цілому вивести за рік-два. Щоб літак побудувати, для цього теж потрібно рік-два. Але для цього треба тверді контракти, треба виконання зобов'язань, треба спільні проекти, треба розуміти, що відбувається в світі, треба розуміти про те, що навіть згаданий мною Embraer був поглинутий однією з двох великих компаній, чи Boeing, чи Airbus. Тобто відбувається глобалізаційний процес. А раз відбуваються глобалізаційні процеси, тебе будуть видавлювати з цього ринку. Так чи інакше, тому що ти конкурент. Все успішно і в принципі виходить. А тепер друге питання – це мотор Січ. Мотор Січ – це якраз можна приводити паралель з умовним групою людей, які відносяться до соросят, хоча це просто узагальнююче поняття. Коли зараз мова йде про те, що китайський інвестор вклав гроші в підприємство і викупив частину акцій, підприємство не державне. Підприємство приватне. Державна частка – це лише конструкторська документація. Да? І це інше окреме питання, як ця конструкторська документація у безкоштовне користування заводу «Мотор Січ» на 50 років потрапила. Тому що, так теж було. Бо конструкторська документація – це от якраз власність державного підприємства. А сам завод-виробник – це приватне підприємство. І ось зараз, пам'ятаєте, пан Болтон приїжджав і говорив про те, що продаж китайському інвестору «Мотор Січі» – це не в інтересах України. Він краще знає, що в інтересах України. Я згоден, напевно, частково, що це не в інтересах України, тому що дійсно фінансовий стан цього інвестора, він як мильна бульбашка. Тобто цей інвестор вкладає протягом декількох років значну суму коштів і знаходиться фактично в стані банкрутства. Що відбувається з
особами, які є банкрутами, і з їхнім майном. В цілому розповідати ну, не варто. Їхнє майно продає. Зараз просто пан посол він запропонував ще американського інвестора і ще є когось. А зараз прозвучали тези про те, що знайдеться інший покупець, можливо, так, американський. Так. Розумієте? Так, так. Як це, да, це питання національної безпеки, це питання національного товаровиробника. Але, в принципі, власник своєю власністю розпорядився на рахунок ну, на користь китайського інвестора. Він продав, не? Пан Богуслаєв продав пакет акцій, які йому належать, саме китайському інвестору. Держава, якщо вона хоче позбавити його власності, цього китайського інвестора, вона повинна примусово викупити за ті кошти, які були сплачені, повернути йому ці кошти, а далі розпоряджатися ним. Ну, вигадують, ну не вигадують, вони моделюють ситуацію про те, що частина акцій перейде «Укроборонпрому», тому що в структуру «Укроборонпрому» входить якраз підприємство, якому належить конструкторська документація. І ось от «Укроборонпром» буде частково щось контролювати в «Моторсічі». Але суть зводиться до чого? Двигуни, які виробляє «Моторсіч», вони мають попит саме на сході від нашого кордону, в Російській Федерації. Російська Федерація згадувалась про те, що вона є країною, яка має авіабудування. Ну, останній їх потужний авіапроєкт, який називається «Сухой суперджет», зазнав після катастрофи, яка відбулася в цьому році, в цілому заморожене замовлення Аерофлоту на значний авіапарк цього проєкту. І він, ну, освоївши декілька десятків мільярдів доларів, іде в небуття. Не вдається їм започаткувати свою галузь авіабудування. Дякую. Але... І у нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. По-перше, дуже довго я жду. Хочу маленьку репліку. Ваші гості, вони будуть говорити спустя в порог. Ну, хочу сказати, не потить. А чому не потить? Моторський вже завод продав. За нього можна не бувати. 2020 року тут інвестор Китай, і він буде працювати. А ваші гості там почнуть вам лапку лишать, і українцями. Тобто це ми знаємо, за вас продам, будуть нові інвестори, будуть далі, і менше їх слухати, то ви там вийдає. А тепер від того, що... А тепер переведуться від того, що Конституційного суду. Це саме важливо. Конституційний суд сьогодні постановив. Сформулюйте, будь ласка, своє питання. Ні, тема була попередня тема, пане ведучий. Попередня тема була. Відносно Конституційного суду. Конституційний суд це не постановив. Це не законно було. Законопроєкт президента, де прогульщики депутати можуть позбуватися мандата. Треба вирішувати Конституційний суд, хто хоче. Конституційний це вийшли гілка влади. Оце основно. А це що ваші гості там плетуть? Зрозуміло питання, дуже погано чути. От, пані Всеволод, пане Всеволод, чути все нормально. Я пану Всеволоду, я передам. Мені здається, слухачеві варто і глядачеві все-таки слухати, що гості говорять. Так. Бо він, по-моєму, якраз десь живе в своїй історії, а ця його історія, вона відірвана від можливості слухати іншу точку зору. Якраз про моторсіч ми пояснили про те, що таке продано. Якраз був на зв'язку і, мабуть, не було можливості з самого початку передачі він був на зв'язку. Так, до речі, дуже довго. Так. Дивіться, ну, з приводу, знову ж таки, трошки продовжу про моторсіч. Що головне взагалі для підприємства? Це ринки збуту. Україна зараз знаходиться фактично в конфронтації із доброю половиною світу, якою є Російська Федерація, Китай, а також країни, які супутні цим країнам. Країна, і якраз в цих країнах відбувається потреба в цій продукції. Якщо продукція із маркою, зроблена в Україні, не може вільно продаватись по всьому світу, то такий завод просто припинить існування. Причому це стосується до любого заводу. Хоч це шоколадки, хоч це там шкарпетки, хоч що завгодно. Тому що це для бізнесу невигідно, якщо немає нормальних ринків збуту. Це перше. І неважливо, хто його купить, що китайці, що американці. Вони вивезуть документацію і вивезуть інженерний персонал, і нічого тут, можливо, там якісь примітивні речі будуть тільки збиратися. Це перше. Тобто, єдиний варіант – це все ж таки Україні змінити зовнішню політику, тоді цей завод залишається. Інакше плачевний в нього буде, скажімо так, доля. З приводу, що Конституційний суд постановив, що неконституційно лишати мандати депутата. Абсолютно вірно. Діло в тому, що
У нас чомусь, особливо ця влада, та і попередня також, чомусь вважає депутатів працівниками партії. Тобто такий собі раб партії, там, раб слуги, там, чи раб іншої партії. Але вони це аргументують. Ні, не аргументують. Читаємо статус народного депутата. Він представляє собою своїх виборців. Не Зеленського, не партію «Слуга народу», не партію там БЮТ чи там Порошенка. Він представляє собою, у всякому випадку, тих виборців, які за нього віддали голоси. І поки це так, то ніхто не має права лишити його мандату так, як записано в Конституції. Бо народ йому дав, і тільки народ має право відібрати. Ну, у нас інша справа, що немає механізму. У нас немає механізму, ну це питання до... Немає механізму, що немає права, це в принципі одне і те ж саме. Ні, право він має. Немає механізму юридичного, як це зробити. Ну, у нас також немає юридичного механізму щодо референдумів. Народ теоретично має право, в Конституції записано, але чомусь немає механізму, і тоді, якщо немає механізму, то і це дорівнює немає права. Немає бажання, а не немає механізму. Верховна Рада повністю може прийняти постанову про референдум. Точно так же, як і президент може ініціювати референдум. Тут ключове слово «може». Може прийняти, а може і не прийняти. А якщо буде закон, але не буде політичної волі, то закон також працювати не буде. Дякую, йдемо далі до інших тем. Сьогодні у Відні чергові переговори щодо газу. На зустрічі мають остаточно погодити п'ятирічну угоду на транзит російського блакитного палива в Україну. Через Україну переговори можуть тривати і на вихідних. Очікується, що контракт буде підписаний до Нового року. Як відомо, Україна і Росія попередньо відмовилися від взаємних судових спорів, крім одного, за яким РФ погодився виплатити майже 3 мільярди доларів. Українська сторона, зокрема, пожертвувала арбітражем на суму понад 12 мільярдів доларів. У Міненерго підрахували на транзит. На транзиті зароблять більше. Пане Андрію, як ви можете прокоментувати таку новину? І чи дійсно, що Україна на транзиті заробить більше? Мені чомусь здається, що кожен рік буде все ж таки сума транзиту зменшуватися, з вашої точки зору. Ви знаєте, я сьогодні читав статтю прекрасного Олексія Кучеренка, і він вже порахував лінійною логікою, якою сумою обійдеться. Ну, вірніше, скільки Україна отримує за транзит. Чому я говорю про лінійну логіку? Тому що він взяв виручку з об'єму в 90 мільярдів, прокачаних через територію України, а виручка складала плюс-мінус 2,5-3 мільярда доларів, поділив її пополам і сказав, от Україна отримує 1,5 мільярда. Все начебто логічно. Єдине питання в тому, що тариф неправильний. Бо тариф той, який генерував виручку в 3 мільярди доларів, він складав 2 долари за тисячу кубічних метрів на 100 кілометрів транзиту. Так Європа не рахує. І Україна не рахує так приблизно з року 15-го, тоді, коли була затверджена нова методика розрахунку вартості транзиту газу території України. І розраховується вона в залежності від точки входу газу і в залежності від точки виходу. Є ж не одна труба на сході, і як мінімум не одна труба на заході. Ну, вони виходять в різні країни, в Польщу, Угорщину, відповідно. І цей тариф, він інший. Більше того, ціна, сам тариф на транспортування газу нам не озвучений. Ні в комюніке, ні журналісти не задали питання, коли мали можливість надати це питання. Тому пан Кучеренко, напевно, вводить виборців своїх в оману. Можливо, я помиляюсь. Але виглядає принаймні так. Тому що не може людина розрахувати вартість транзиту, не розуміючи, тариф, за яким здійснюватиметься оплата і прокачка цього об'єму. А може лише припускати. Тому він припустив, що буде півтора. Ну, власне кажучи... Тобто цей договір на транзит, я так розумію, засекретять, щоб не було зрозуміло ціна транзиту? Взагалі це комерційна таємниця. Тому що це договір між «Газпромом» і оператором газотранспортної системи, і він не обов'язково повинен бути надбанням спільноти. Але є публічна позиція пана Оржеля, якщо я не помиляюсь, і... Здається, пана Вітренка. Ну, можливо, пана Вітренка не звучало, тому що все-таки він в переговорній позиції. І озвучилась цифра виручки за транзит за 5 років близько 15 мільярдів доларів. Тому, якщо складати історію про те, що ми чимось пожертвували, жертвувати, як на мене, можна тим, що в тебе є. Так у нас 12 мільярдів, я перепрошую, з потенційного позову, їх у нас не було. Вони, можливо, якщо б суд прийняв нашу позицію, виникла б підстава стягнути, а після цього ще б ви стягнули,
цю суму, то тоді, можливо, у вас виникла така історія, яка називається 12 мільярдів доларів. Так само, чому лише про 12 говорять, мені до певної міри не зрозуміло. Тому що якщо вже продовжувати цю логіку, то треба згадувати і штраф антимонопольного комітету, який був накладений на «Газпром». Логіка штрафу теж доволі цікава, тому що фактично «Газпром» визнається винним зловживанням монопольним становищем, тому що він транспортував газ зі сходу України на захід. Так? Тоді виникає питання, а хто на сході ще міг бути транзитером газу? Він каже, ніхто. Так тоді, може, це природня ситуація. Да? Тобто це не зловживання, а це от дійсно такий момент, при якому більше наповнити трубу на сході не може ніхто. Дякую. Але це наше питання, там теж 7 мільярдів. І тоді вже, якщо скласти 12,5, яких у нас немає, з тими 7 мільярдами доларів, які наклав ще антимонопольний комітет, яких виходить 20. І вже 20, ми точно тоді пожертвували. От ми пожертвували 20 заради 15 виручки. Десь приблизно, якщо жити в такій повісті, в такій логіці, то в цілому, да, це зрада. Суцільна зрада. Десь так. Дякую, зрозуміло. Ваш коментар з цього приводу. Знову ж таки, якщо в такій логіці, то да, але логіка ця абсолютно неправильна. І чому? Тому що, по-перше, «Газпром» там теж на мільярди доларів, зараз не скажу наскільки, на багато мільярдів доларів, також подавав зустрічні позови за те, що Україна не вибирала обсяг газу. Це приблизно те ж саме, що вони не вибирали обсяг транзиту. Тому питання, чи могли бути ті 12 мільярдів чистими від сужень. В цій частині суд відмовив. Це перший позов, по якому було рішено. Це перший позов? Так, да, це перший позов. А там вони ще щось подали? Ні. Take or pay, бери або плати, в частині постачання газу Стокгольмський арбітраж відмовив. В частині транзиту трошки інша технологія, і тут він нашу вже сторону прийняв. Не даремно так. Вони називали це політичним рішенням. А оцей арбітраж, який всередині України, він поки що, наскільки я знаю, не легалізований в європейській спільноті, в світовій, тому це, знову ж таки, ці 7 мільярдів, це несерйозно, ніхто б їх ніколи не заплатив. Але з іншого боку, кажуть, що ми там можемо підвищити тариф, я думаю, що тариф таки буде вищий, ніж 2 долари, і щось на цьому, хоча б збережемо той заробіток 3 мільярди. Да? Що хочеться сказати? Діло в тому, що витрати у відсотках на обслуговування системи, вони збільшаться, тому все рівно чистий прибуток буде менший, ніж коли прокачували 90 кубів. Але чи програла Україна? Я думаю, Україна тактично не програла. Чому? Тому що я дуже сумніваюся, що без тиску з тої сторони Україна взагалі могла б забезпечити працездатність своєї газотранспортної системи. Тому що система проектувалась як система транзитна. І з нею просто відбирали газ для внутрішніх потреб і все. Чи могли ми подати, скажімо, із західних газосховищ на схід газ? Це дуже велике питання. Не до обласних центрів, скажімо, до кожного села, там, до кожного підприємства. Це дуже велике питання, і скільки б нам це коштувало. Тобто, фактично, ці угоди, вони є компромісом. Україна вижила з них максимум можливого. Хоча, знову ж таки, неясна подальша доля і поставок газу, і транзиту. Але дали такий 5 років, термін подумати, що далі робити із газотранспортною системою. І ще цікаво про обсяг. Наприклад, я багато чув, що точка без збитковості системи – це 50 мільярдів кубів в рік. Підписали 40, починаючи з 2021 року, але потреба України – 10. Тобто, фактично, росіяни стимулюють таким чином, щоб все ж таки був прямий контракт. Якщо Україна буде напряму купувати, тоді збитки будуть значно менші. Дякую. І у нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Відносно газу. Це дуже добре, що переговори вже, скажімо, перевели контракти підписати. Що я вам хочу сказати? Перше, нам треба прямі контракти підписати для нас. Для України, з Росії. Не треба нам посередити туди. Капітал треба прямо, і нас буде дешевше для споживача і для України.
буде газ дуже тепер. А для транзиту європейців, нехай питайте, європейці збираються місті з Путіном. Говорить це питання. Ми не перешкоджаємо там критикуватися до Європи. Це інше питання. Не треба тут Європа подумає за себе. А нам треба прямі поставки з Росії реально. І ви кидаєте, це дуже добре, я підтримую президента Зеленського. Це такий п'ятий президент, який біг і не боїться, яка там чи війна, чи не війна, чи переворот державний, це не комісія. Дійсно ще не знаю. А моя думка, що це буде державний переворот. І хочу сказати, треба нам з Росією йти дружно, і все буде добре. І якщо будуть прямі поставки, повірте мені, і політологи, і ваші гості, і експерти. Ну що таке прямі? Це пряма поставка газу безпосередньо. Ні, нема тут ні корупції, нічого. Дякую, питання зрозуміло. Пане Всеволов, як ви прокоментуєте? Дивіться, от розділення НАК «Нафтогаз» на компанію, яка транспортує, компанію, яка торгує, вона дає можливість, в принципі, українським підприємствам безпосередньо купувати у «Газпрому» газ. Тобто просто там великі споживачі або там облгази, там, вони можуть напряму купувати, і я думаю, вони цим будуть займатися. Дякую. Як ви прокоментуєте питання нашого телеглядача? Дійсно, він має рацію щодо того, щоб були прямі контракти з Російською Федерацією чи з «Газпромом» у українських компаній? Я не бачу обмежень, які будуть існувати з 1 січня, які б не давали можливості купувати газ напряму з Російської Федерації. Питання – кому? Це важливо. А з точки зору необхідності, я не бачу необхідності в цьому «Нафтогазу». Ну, просто її не бачу. А трошки інше. Вони міняють профіль діяльності, і як державна компанія, вони в цілому, мені так здається, не будуть особливо зацікавлені в тому, щоб купувати газ в Росії. З точки зору, допустимо, «Газбуті», у нас же ж є газорозподільчі компанії, які забезпечують діяльність мереж. Ну, але раніше ми всі розуміли, що облгази – це не лише інфраструктура, але в тому числі і постачання. Ну, часом вони поділилися на газбути і відповідні газові компанії, які обслуговують мережі. Так от, газбути можуть абсолютно спокійно купувати газ у «Газпрома» чи «Газпромовської швейцарської точки» з точкою поставки на східному кордоні країни. Гратиме роль лише ціна. Якщо російський трейдер будь-який запропонує ціну більш виграшну, ніж ту, яку пропонує А – «Укргазвидобування». Воно ж теж в процесі анбандлінгу «Нафтогазу» повинно стати самостійною компанією, яка не здає фінансову звітність НАК «Нафтогазу». Тобто видобувається український газ. Вони бачать ціну з Європи, бачать ціну з Росії, кажуть, ні, давайте, ми можемо вам ще дати знижку на 200 гривень. Угу. І тоді той самий «Газбут» приходить до «Укргазвидобування», каже, давайте ми у вас купимо газ. Mm-hmm. Ну, у вас дешевше. Або кажуть російському постачальнику, бачите, «Укргазвидобування» дає нам дешевше. На що ми будемо купляти у вас, щоб було дорожче? Mm-hmm. Це називається умовно ринок і конкуренція в ціні. Якщо мова йде про те, що нам треба перейти на прямі поставки, я не розумію це поняття «нам». Промисловий споживач, він так само буде вибирати той ресурс, який коштує дешевше. Побутовий споживач, ну, для нього є постачальник, стану на сьогодні один, який називається «Газбут» в межах області, але з'явиться інший постачальник, приватний, в вигляді якоїсь додаткової ТОВ, і буде пропонувати інші умови. Тому от це поняття «нам», воно обмежується виключно станом на сьогодні підприємствами теплокомуненерго, які не володіють фінансовим ресурсом для того, щоб зробити, допустимо, закачування газу в підземні газові сховища в період літніх місяців, періоду низьких цін. Але це ж не означає, що вони не можуть цього зробити з точки зору юридичної. Ну, зрозуміло. Тобто є у вас гроші, будь ласка, купуйте, хочете влітку, закачайте, і потім піднімайте в період високих цін і продавайте своєму споживачеві за тою ціною, за якою хочете. Немає проблем в цьому ніяких. Але оце нам, це означає Україні перейти на прямий контракт. Нам не треба на цей контракт переходити. Це зроблять юридичні особи. Вам будь-яку послугу... Це фактично зроблено з 1 січня. Да. Ну, якщо не буде введено санкції по відношенню до «Газпрому», я думаю, що з огляду на те, що всі сторони обнулили взаємні претензії, про санкції мова на сьогодні йти не буде. Ну, принаймні, мені так здається. Зрозуміло. Що не повинно так. І в нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір, Степан Левада. Добрий вечір. На питання такого. У нас в Конституції написано, що надра належить народу. То чи дочекається наш народ цієї системи, як власне, і мірах?
щоб на особистий перераховував людям, українцям. Дуже погано вас чутно. Вам потрібно чи відійти від телевізора, чи перетелефонувати. Незрозуміло питання. Алло? Так, так. Повторіть своє питання. Так. Степан Левада, Лубник. Запитання такого плана. В Конституції України написано, що надра належить народу. Так. Чи достойний український народ того, щоб йому на особисту картку перераховували гроші за надра, за титан, деревину, нікель і так далі? Чи все-таки українська біомаса недостойна цього? Дякую, щиро, дякую питання вам. Зрозуміло. Пане Всеволоде, як ви відповісте на питання нашого глядача? Не тільки надра, але й земля, яку планують продавати, да, іноземцям в тому числі. Ну, така практика є в країнах, в арабських країнах. У нас, якби, як обґрунтовує це уряд, що от ті, хто користується надрами, вони платять ренту в бюджет, і оце є плата народу за використання народної власності. Ну, але з бюджету відомо, куди гроші розходяться, олігархам, там, іншим, і там платяться там, по ОВДП 20% чи 18% річних. Тобто бюджет використовується вкрай неефективно, у всякому випадку рента і орендна плата, яка йде із цих, із надр, із землі і так далі. Тому, чи варто роздати людям? Думаю, варто, але це зовсім інша модель бюджетного процесу, зовсім інша модель управління державою. Або, можливо, створити якийсь фонд майбутніх поколінь, який також створюється з ренти, із мита, із орендних платежів. Це, ну, така загальна практика. Я думаю, практика. У нас в Україні він не доживе до майбутніх поколінь. Ну, з вашої точки зору. Не знаю, ну в Росії чомусь ж доживає, а чому у нас він має не дожити. Тобто питання в тому, як юридично це буде створено. Якщо, звичайно, з нього можна буде брати кошти, то він, звичайно, не доживе ні до чого. Він не доживе до наступного року, не те, щоб до майбутніх поколінь. Дякую. І, пане Андрію, в мене таке запитання до вас. Якщо теоретично Україна не домовилася за транзит газу і з 1 січня просто перекрили вентиль, хто б від цієї ситуації виграв і хто б постраждав? Ну, давай, я б не став просто навіть на рівні теорії зараз уже, от сьогодні стану аналізувати. Ну, договір ще не підписано. Договір буде підписаний 28-29 числа. Це не стільки проблематично. Сторони публічно озвучили те, що вони, в принципі, досягли принципової згоди. А раз вони, в принципі, досягли принципової згоди, питання лише знаходиться на рівні якихось технічних нюансів. Від того, хто програє, ну, очевидно, що транзит, так чи інакше, він буде продовжений. І не буде відбору газу, того, про яким лякали російську сторону, ну, умовного відбору, да, закачування газу, як нічийного в підземні газові сховища. Про це говорив пан Вітренко, що, ну, якщо так станеться, що транзит буде продовжуватися, контракту не буде, то ми будемо, відповідно, його закачувати підземні газові сховища до моменту встановлення його належності. Бо він же ж, за фактом, нічий. Цікаво, це ж не буде. А вірогідність того, що вони не підпишуть цю угоду, вона вкрай низька. Уже під цю угоду наш уряд сказав про те, що людям тариф на тепло знижують, фактично. Все гаразд, все заспокойтеся. Тому хто програє? Ну, як мінімум, ніхто не виграє. Ні російська сторона, ні українська сторона, ні тим паче європейська. Тому, коли всі сторони зацікавлені в тому, щоб виконати зобов'язання, про які вони публічно сказали, то вони будуть виконані. А ті технічні нюанси, які от вони зараз узгоджують, ми про них і так з вами ніколи не дізнаємося. Що було предметом вашої дискусії за закритими дверима 25 грудня? Ну, обговорювали наявність чи відсутність коми в другому чи третьому абзаці цього контракту. Для нас це ж не принципово і не важливо. Тому, насправді, я думаю, що контракт буде підписаний, і сума коштів буде зарахована та, на яку очікує український уряд, до обумовленої дати, 29 грудня. І «Нафтогаз» платить додаткові дивіденди з них за підсумками року, чим залатає, ну, за підсумками фінансового року свого, тим самим в 2020 році в нього буде, ну, скажімо так, перевиконання бюджету за рахунок участі держави в капіталі. Я думаю, що мова йтиме десь приблизно про 10-12 мільярдів гривень додаткового доходу від цієї суми. Дякую. Я би ще буквально слово з приводу, ну, запитання глядача.
те, що українці достойні, ну, ось питання спочатку звучало, чи достойні, да, вони, звісно, достойні. Але чи дочекаються? Насправді, я думаю, що ні. Тут справа не в тому, що доживуть чи не доживуть. От, якщо брати приклад Російської Федерації, це ж країна в енергетичному сенсі нетто-експортер. Да? Тобто вона, в неї профіцитний бюджет. Але за принципом країн таких самих, як Норвегія, вона теж є енергетичним нетто-експортером. Так само і в Російській Федерації, і в тому числі в країнах арабського світу, створюються так звані фонди національного благополуччя, фонди національного багатства, куди надлишок суми, надприбуток в залежності від ціни на енергоресурс зраховується. От в Російській Федерації він станом на сьогодні складає вже 7% від валового внутрішнього продукту. Цим, власне, хизувався пан Путін під час прес-конференції. Якщо в абсолютних цифрах, це більше, ніж 200 мільярдів доларів. І ось цих 200 мільярдів доларів в Російській Федерації на рахунки громадянам Російської Федерації не зараховується. А знаєте чому? І президент же Російської Федерації теж на це відповідає. Бо буває така ситуація, яка, допустимо, називається світова економічна криза. І в цих умовах просідають і сировинні ринки, просідають доходи держбюджету. А як наслідок люди це відчувають у вигляді інфляції, зростання цін, девальвації національної грошової одиниці. І в цей період починає працювати кошти ось цього фонду. Вони згладжують, вони виконують соціальну функцію. Не в соціальну функцію перерахування от ситуативно грошей вам на рахунок, а тоді, коли глобальне добро, яке називається національний достаток, да, воно забезпечується якраз тими надлишками, тими надприбутками. Тому не працює лінійна логіка країн арабського світу. Величезна територія, ну, пробачте мене, Саудія Арамко, найбільше за капіталізацією компанія, яка вийшла на ринок IPO в Сполучених Штатах саме в цьому році, оцінена в 2 трильйони доларів. А населення Саудовської Аравії яке? Ну, так. Ну, співвідношення трошки зрозуміло. Країна, яка є найбільшим експортером нафти, має населення, ну, як мінімум, яке не дотягує до... Прошу? Десь втричі менше. Там втричі менше. Ну, є можливість там людям в цілому сидіти. Плюс там же ж трошки інакша система суспільного устрою. Теж, яку потрібно розуміти. Шейхи, родинні зв'язки, спадковість і так далі. Тому в одних моделях це працює з арабського світу. В Російській Федерації це не працює за принципом перерахування на карту. В Норвегії це не працює. Інша ситуація в тому, що норвезький фонд – це 600 мільярдів доларів в акціях прибуткових компаній, які генерують постійно додатковий дохід і приносять теж додатковий дохід бюджету. І вже цей дохід працює на громадян. Ну, але це вже складні речі. Простіше говорити про соціальні, крайні ліві речі, що видобувають нафту, видобувають, значить треба, щоб на карту воно приходило. Ну, так не працює. Якби в нас бюджет був профіцитним, то ми б з вами про це говорили. Зрозуміло. У нас є телефонний дзвінок у студії від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, ви в ефірі. Пан Івано-Франківська. А в мене уточнюєте запитання. Експерт зліва заявив, що на сході немає постачальників газу, а є Азербайджан, ну і ті ж арабські країни. Інша справа, що Росія не хоче бути таким посередником, воно то все приватизовує і хоче через себе перепускати. Але хоча б на майбутнє думати, Азербайджан, Іран, наприклад, це країни на схід. Дякую, питання зрозуміло. А товариш зліва заявив безапеляційно, що на сході нікого немає. На перспективу думати можна? Попросимо. Дякую. Як відповісти? Я? А, чи... Ні, заради Бога, тут це давайте. Це дуже просте питання, по-перше, Азербайджан. Давайте, пане Силу, спочатку. Азербайджан, він не має можливості напряму постачати в Україну газ, бо немає газопроводу. І він бере участь в проєкті постачання свого, ну там більше, між іншим, нафта, чим газ в Азербайджані. І постачання того, що є в нього, це в Європу через територію Туреччини. Ну, Іран взагалі не має ніяких трубопроводів. Ми, як мінімум, не межуємо з Іраном. Так, да, і ми, як мінімум, не межуємо, так, це через... А що стосується Туркменістану, Казахстану та інших республік, то там дві причини. Перша, Російська Федерація підписала з тим же Туркменістаном угоду, що весь туркменський газ вона викуповує. І він йде на потреби Росії там на Дальньому Сході, а російський газ транзитує, йде на Європу, тобто йде заміщення. І друге, там є величезний споживач – Китай. Тобто не цікаво звідтіля тягнути до Європи газ і до України в тому числі. Якщо є Китай, є сусідня Індія, навіщо?
Зрозуміло, доповнити. Про Азербайджан є газопровід ТАНАП. Петро Олексійович приймав участь у його розробці. Азербайджан, він проходить через територію Туреччини, все вірно, пан Всеволод сказав. І він буде постачальником газу для країн Південної Європи, Румунії, Болгарії. Міжконтинентальні, міжкраїнні газопроводи і контракти на їх будівництво вже підписані в цьому році. І Україна втрачає, раніше просто транзит газу в ці країни пішов через територію України. Тепер ці країни, такі, які я називаю Болгарія, Румунія, країни Південної Європи, такі як Греція, вони отримуватимуть, ну, можливо, це не в 20-му, в 21-му році буде, отримуватимуть газ через територію Туреччини за рахунок двох газопроводів. Другої нитки турецького потоку, який будує Російська Федерація, і за рахунок газопроводу ТАНАП. А навіщо тоді його Порошенко відкривав, чи мав там дотичне якесь ставлення? На той момент, бачите, для того, щоб задати людині це питання, сказати, треба мати доступ до нього. Журналістів більше цікавили якісь інші речі. З приводу газопроводу з Ірану, ви знаєте, Туреччина в цілому виносить плани про те, щоб все-таки побудувати, знову ж таки, можливість постачання і нафти, і газу з території Ірану через свою територію. Але до України вона ж ніяк поки що цей газ дійти не може просто фізично. Тому що якщо, звісно, Нафтогаз побудує газопровід з берегів Туреччини до, допустимо, берегів Одеської області на території України, то ми зможемо диверсифіковувати постачання за рахунок цього газу. Але враховуючи нестабільну ситуацію в Ірані, і в тому числі те, що країна знаходиться перманентно під впливом санкцій, це може бути трошки мертва труба, покладена під воду. А з приводу інших постачальників, пан Всеволод абсолютно вірно сказав, інші постачальники, вони законтрактовані повністю всім своїм експортним потенціалом газовим, Газпромом. І Газпром це робив геополітично, стратегічно вірно ще за часів Леоніда Даниловича Кучми. Тоді, коли він обмежив можливість України мати декілька постачальників газу зі Сходу. Він забрав, викупив весь об'єм газу, який міг йти через територію України. І це була одна із перших помилок в геополітичній карті і геополітичній прогнозуванні того, що буде з України. Дякую, йдемо далі. Керівник Офісу президента України Володимира Зеленського Андрій Богдан таємно зустрічався з олігархом Ігорем Коломойським та його бізнес-партнерами у ресторані одного з готелів у центрі Києва. Журналістам програми «Схеми. Корупція в деталях» вдалося зафіксувати Андрія Богдана припарковану поблизу готелю, автівку поблизу готелю, яка була припаркована. Згодом туди приїхав олігарх Ігор Коломойський. Пізніше знімальна група зафіксувала особистого охоронця Богдана в холі готелю. Як з таємної кімнати для переговорів вийшли представник неформальної групи «Приват» Михайло Кіперман, екс-депутат Євгеній Геллер, бізнес-партнери олігарха Тимур Міндіч і сам Ігор Коломойський. Андрій Богдан міг покинути готель через підземний паркінг. Як виявилося, у кімнаті для переговорів є чорний вхід. Ігор Коломойський у коментарі «Схема» заявив, що керівник Офісу президента взагалі не був присутній на зустрічі. Тож, також олігарх вкотре запевнив, що він незабаром поверне собі «Приватбанк». Хорошо втратив, маму поки ще не вернув, но скоро вернув. Ви думаєте, що ви повернете? Я взагалі навіть не сумніваюся. Саме через суди? Не саме через суди, а законним путем, так як положено по законодательству. Mm-hmm. Скажіть, будь ласка, а чому тоді, коли... Ну, поверні мені, що справедливість вас старшинствує. От як би МВФ не бився головою об стінку. Закони придумував, що не розказував. Все це пустий хлопець. Пане Всеволод, як ви можете прокоментувати такі зустрічі? В принципі, що є тут такого незаконного щодо такого особливої уваги? От журналісти приділили саме от можливі зустрічі. Богдана не бачили, але вони вважають, що все ж таки вона була. Ну, дійсно, по-перше, важко назвати зустріч секретною в готелі і в ресторані в центрі міста Києва. Тобто це так, журналісти придумали, ніяка це не секретна зустріч. Якщо зустріч секретна, то вибирають інші країни, інші місця. Це перше. Друге, я думаю, заява Коломойського про повернення банку – це просто
якби політична заява, тому що якщо держава забере свої кошти з цього банку, я сумніваюся, що в нього вистачить коштів його щоб він працював, щоб докапіталізувати. Я думаю, мова йде зараз, йде гра на те, щоб перше відсудити у держави нормально те, щоб його не преслідували за взяті кредити, пов'язані в цьому банку. І друге, щоб отримати хоч якусь компенсацію за націоналізацію банку. Бо, наскільки відомо, банк там за 1 гривню був націоналізований. Тому йде боротьба за великі гроші і, скажімо так, Приватбанк – це просто інструмент. Добре, як ви вважаєте, чи є в цьому якась зрада чи перемога? Знаєте, вистачило б в пана Ткача розуму на моменті, коли він спілкувався з паном Коломойським, він би запитував не про Приватбанк. Він би запитував, ну, раз він бачив, що пан Богдан бачився, допустимо, з головою НАК «Нафтогазу», а потім поїхав на зустріч, якої факту підтвердження немає, з Коломойським, то задавалось би питання, які б стосувалися «Укрнафти» в першу чергу. Того, як буде розділена компанія, яким чином компенсовуватимуться кошти акціонерам компанії. Ну, тобто є ж «Укрнафта» – це компанія, в якій є акціонерна власність держави і пана Коломойського. І є історія про те, одне із бачень, що воно буде розділене. Те, що стосується видобутку, повинно відійти державі, те, що стосується мережі АЗС, повинно відійти пану Коломойському. Плюс є питання неврегульованих на об'єм вилученого газу в «Укрнафти» для потреб населення в той період, коли, власне кажучи, діяла постанова, що всі національні компанії державної форми власності газ видобутий на території країни віддають на потреби населення. Це рішення суду вже… Безкоштовно чи як? Ні, не безкоштовно, за пільговим тарифом. Там була, вкрай низька ціна, не пам'ятаю, 900 гривень, здається, за 1000 кубів. Тобто, там фантастичні просто суми були. А акціонер говорив про те, що раз ви вилучаєте, компенсовуєте ринкову вартість. На той момент ринкова вартість була $400 за 1000 кубічних метрів. І акціонер, пан Коломойський, отримав судові рішення про те, що держава зобов'язана компенсувати йому або газом, або живими грошима відповідну суму. Ось я би акцентував питання, скоріше, на цьому. Бо в цьому ключі в'яжеться, принаймні, перша зустріч, яка також задокументована журналістами. Ну, саме з головою НАК «Нафтогазу», який, якщо я не помиляюсь, до сих пір залишається головою наглядової ради «Укрнафти». Ну і плюс, так чи інакше, сфера та ж сама. Все, що стосується самої зустрічі, була вона, не була, говорили вони про хокей, чи говорили вони про Приватбанк, це їхня особиста справа. Я не бачив ніяких судових рішень, які б забороняли зустріч пана Богдана і пана Коломойського. Тим паче, якщо вони підтримують дружні стосунки. А от демонізація відео, на якому насправді нічого не зафіксовано, відео, яке нічого не доводить, але називається «Таємна вечеря в ніч», в різдвяну ніч католицьку, да? Ну от вона до певної міри повинна навіяти якогось нам конспірологічного змісту. Хоча цей конспірологічний зміст, він не випливає ні з суті коментарів Коломойського, ні з сюжету журналістів. Просто, Дякую. Пане Силу, не вважаєте ви, що така пристальна увага журналістів, які представляють якраз, які працюють на грантові кошти, отак, увага до Коломойського, все ж таки, що між грантівськими організаціями та тими, хто стоїть за ним, з Коломойським, у них конфлікт. І таким чином ми бачимо цей сюжет і зараз розмовляємо на цю тему. Ну, дійсно, можна сказати, що між транснаціональними компаніями, провідником яких є Міжнародний валютний фонд, і нашими олігархами є конфлікт інтересів. Особливо цей конфлікт стосується енергетичної сфери і земельної сфери. І дійсно, думаю, що вони нагнітають ситуацію для того, щоб виставити, скажімо так, місцевих бізнесменів в якомусь такому дуже поганому руслі. Хоча давайте згадаємо, що інтерес тих же американців і в нафтодобутку є, і в газодобутку, і в переробці, і в уранових, скажімо так, родовищах. Тобто йде просто боротьба і поглинання транснаціональними компаніями України. От і все.
Дякую. І настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії були політичний експерт Андрій Вігірінський та економічний та політичний експерт Всеволод Степанюк. Дякую нашим гостям, а з нашими телеглядачами я не прощаюсь. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайте.